Вітаю, друзі! Новий день обіцяє бути цікавим, адже сьогодні, в новому дні, ви прокатаєтеся на авто із одеськими підприємцями та Юлією Цух. Гучний звук від автомобільних сигналів цього дня було чути на всю околицю. Так намагалися звернути на себе увагу влади одеські підприємці. Більше сотні людей з транспарантами під стінами Одеської обласної державної адміністрації вимагали ввести мораторій на перевірку бізнесу та відмінити штраф у 320 тисяч гривень за недопуск до перевірки та неправильно оформлених співробітників. Неможливо стало роботи. В усіх ведучих странах економіках малий бізнес виконує соціальну функцію, в першу чергу. Тобто, підприємець має підтримувати себе, підтримувати свою сім'ю, трохи допомагати державі. І от це його головна функція. І підприємець не звертається до держави за допомогою. Ми самі організуємо свою роботу, самі підтримуємо свої сім'ї. Розпочалася акція, організована Всеукраїнською асоціацією підприємців з автопробігу вулицями міста. Декілька десятків машин з прапорами та плакатами звертали на себе увагу пересічних одеситів. Підприємці зізнаються, штрафи такого розміру буде просто нереально сплатити. Все мы знаем, штраф 320 тысяч, он просто неподъемный. Для нормального предпринимателя это, сами понимаете, цена такая, довольно-таки существенная. Вот. Потом до сих пор у нас с налоговым кодексом не все в порядке, именно что касается малого бизнеса. Потому что очень много у нас есть возражений, поправок, и он, так сказать, сырой еще, и надо его довести до конца просто. Недопуск до проверки – это как? Это если человек мой отошел в туалет, закрыл дверь, уже можно оформлять, грубо говоря, штраф. Правильно? Или, ну, очень много коррупционных составляющих, нюансов, которые, сами понимаете, ну, неподъемный штраф. На думку підприємців, саме цей пункт нового податкового закону, прийнятого у грудні минулого року, буде використано для здирства та тиску. Це не один вистріл в затилок, це два вистріли в затилок. Тобто вистріл в затилок – це контрольний. Два выстрела в затылок, ну, это два раза контрольный. Нету таких заработков уже давно, чтобы можно было просто хотя бы это выдержать. Організатор акції Борис Мальдеш зазначив, що зібрались підприємці для того, аби показати владі, що вони люди та з ними треба рахуватись, а також передати свої вимоги очільнику Одеської обласної державної адміністрації як представнику президента. То есть 320 тысяч, что это для мелкого предпринимателя? Это не только его магазин и торговая точка. Это еще часть его квартиры, часть его имущества, которое он должен будет продать для того, чтобы рассчитаться с государством за этот штраф. Почему так происходит? На этот вопрос никто ответить нам не может. Эти законы принимаются просто так, и никто, ни бизнес-ассоциации, которые представляют малый бизнес, никто с ними не считается, никто их на разработку таких законопроектов не приглашает. Юрист Всеукраїнської асоціації підприємців Олександр Форостенко зазначив, якщо тиснути на підприємців такими штрафами, вони почнуть закривати бізнес, і тоді турбота про безробітних та їхні родини ляже на плечі держави. Предприниматели вышли с целью, чтобы их услышали, потому что предприниматель, принимая на работу человека, он решает государственную задачу, он забирает эту обязанность обеспечить рабочее место от государства, забирает на себя. Соответственно, если предприниматели начинают давить, он задается вопросом, а зачем я это делаю? Поэтому с учетом того, что все-таки бизнес, он и социально несет ответственность, потому что любая деятельность, в том числе предпринимательская, должна нести социальную составу. Предприниматели вийшли на защиту прав як своїх, так і тих людей, які в них працюють. Під звук автосирен до мітингувальників вийшов голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов. Я не раз говорив і не раз утверждав, це моя глибока життєва позиція, що ця країна може рости исключительно за счет бизнеса. І що бизнес должен бути священной коровой. Я считаю, что мы все должны платить налоги, и это обычная нормальная обязанность граждан. Более того, я уверен, что все здесь присутствующие должны потом четко знать, куда эти налоги идут. В обязательном порядке и должны это все контролировать. Я готов брать ваши предложения, которые вы высказали.
готов это все дело со специалистами, достаточно небольшие сроки, ложить на бумагу законодательным языком и предлагать внести данные изменения для того, чтобы они были внесены. С точки зрения, я подчеркиваю, адміністрування налогу. Максим Степанов зазначив, що умови ведення бізнесу не повинні бути безглуздими, але він проти нелегальних працівників та зарплатні у конвертах. Також очільник обласної адміністрації зазначив, що треба переглянути формат перевірок. Наразі він чекає пропозиції від підприємців, аби розглянути їх та відпрацювати. Губернатор, в принципі, достатньо конструктивно отреагировал на нашу акцию, на наш митинг. То есть мы думали, что нас просто решили там, ну, проигнорить. Ну, в принципе, мы особо не ждали. Мы думали провести свое мероприятие, вручить письма и, ну, и ждать ответа. Живое общение перед тем, как рассматривать сухую бумагу, оно гораздо как бы более, может быть, продуктивно. Я вижу достаточно большие перспективы нашего общения в дальнейшем. То есть будет собран совет предпринимателей области, и будем обсуждать на этом совете те проблемы, какие вот есть у бизнеса. У ході мітингу представники малого бізнесу також розпочали збір підписів за відміну нового податкового закону, який триватиме 2 тижні. Це звернення вони хочуть передати президенту Петру Порошенку, спікеру Верховної Ради та прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Подібні акції також відбудуться у Дніпрі та Львові найближчим часом. Свині не винні або всі свої. Чому так? Дізнаєтеся за мить. Сморід, мухи, нечистоти за селом і в городі. Віктор Бондаренко оголосив боротьбу за чистоту. Оце він підпалив позавчора, наверное, щоб менше було вже. Оце все тут зливалося. Оця вся територія – це нечистоти. Вони вже заросли бур'яном, а від стовба там його 15 сотень. І він сказав, це рядом з моїм городом я буду ці нечистоти удобряти землю. Пан Віктор мешкає в Захарівці з 2005 року. Розповідає, все життя пропрацював на крайній півночі, а коли вийшов на пенсію, повернувся в батьківський дім. Старий будинок полагодив, посадив сад, вирощує виноград, тримає вулики. Але кілька років тому сусіда поруч почав зводити свинарник, де утримував до сотні свиней. Відтоді сільське життя стало нестерпним. Я практикуюся на садоводстві, щоб було б красиво для людей, а сусід рішає продовольчу програму, тільки не думає за те, що сусіду може воно воняти. У нього кількість свиней, тут свинарник 25 метрів, де то і 9 метрів, то можна показати. Ширина там месяці з майданчиком. І свині в кількості до 50 голов, там колеблються 80, говорять. Ну, в нього круглогодичний цикл вирощування поголов'я. На межі двох сусідів – колючий дріт. Але це боротьба не за межу, а за право жити в екологічно чистому середовищі. Віктор Миколаєвич показує, стіна свинарника, де сусід утримує тварин, зведена майже впритул до його паркану і всього за 2 метри від літньої кухні. Я розумію, що людям треба якось виживати, але вважати треба сусідів, які рядом проживають, тому що оце свині, вони запах дають, мухи, криси. Переконує, свинарник довжиною 25 метрів і шириною 6, збудований з порушеннями санітарних, архітектурних і протипожежних норм. На скарги стосовно смороду сусіда не реагував. Лише вікна свинарника додатково закрив плівкою. Було заявлення написано в ту державну інспекцію міста Києва і Одеси. Прийшли документи і архітектор приїхали, продивилися і дали йому, щоб він місячний срок зніс би свинарник. Свинарник він не зніс місячний срок, після місячного срока йому виписали штраф 6800 рублів. Ну, сенатор написав в суд бумагу і суддя посилається на те, що він інвалід 3-ї групи і тяжоле матеріальне положення, що свинарник може так і знаходитися. Я написав апеляцію в вищестоящі органи. У Київ зараз розглядається це. Це вже продовжується більше 4 років. Добитися я нічого не можу.
Нічого. От тільки сильний вітер віє, він зараз мочу збирає, вивозить, ну коли чисте, там проходить неділю-дві, він зараз вже став як законопослушний, береже здоров'я сусіда. Убирає, але вонь все одно йде. Тут діло в тому, що в таких кількостях свиней і свинарник построєний з нарушеннями, треба рішати окончательно цей питання. У нього є участок от там, 70 метрів, 100 відселя, можна там було построїти, і нікому не мішав би. І не треба говорити на мене, що я плоха людина, і щоб я уїжджав би сади і цвіточки садив би в другому місці. Я тут родився, і це моя батьківщина. Віктор Миколайович тримає вулики, бджолярські обладунки, медогонки, зібрані в літній кухні. Тут у мене пищові продукти, мед знаходиться, медогонки, рамки для вуликів. А сусід сенаторів построїв свинарник 2 метри від моєї літньої кухні. Ну, коли йдуть судебні розбирательства, суддя Великомихайловки сказала, ви літню кухню перенесіть, у вас там 3 літні кухні. І тоді свинарник як був, так і буде знаходитися. Тому що, щоб поміняти свинарник, треба сенатору дуже багато грошей, щоб його розвалити. Хоча нарушені всі санітарні, екологічні і архітектурні норми. Пана Віктора підтримують інші його сусіди та друзі. Кажуть, тут нестерпний сморід, особливо влітку. Так же ж не можна тримати так рядом, прямо коло здання, де спиш, знаходишся, їсиш. І оці воні, правильно? От сад, полісадники – це красота. А от воняє, дуже воняє по утрам і вечорам. Сморід, якщо вітер йде з того свинарника, то це не можна там сидіти на дворі. Треба йти в хату. Ну що ти в селі сидіти і не бути на вулиці, то це вітер має так велику таку територію, стільки землі, а треба сидіти літом в хаті. Ну що це таке? Бо їх мухи замучують. Стосовно порушень своїх прав, пан Віктор не раз звертався до усіх йому відомих служб. Кілька судів винесли рішення на його користь. Порушника сусіда не раз штрафували, але віз і далі там. У прокуратурі кажуть, ситуація на контролі. Згідно даного листа, яке направлено було до відділу поліції, ми зобов'язали відділ поліції здійснити передбачену законом перевірку та установлений законом термін, згідно з законом України про звернення громадян, дати вичерпну відповідь заявнику. Наша знімальна група намагалася поспілкуватися з сусідом пана Віктора. Та вдома Івана Сенаторова ми не застали. Зустрів нас тільки злий пес. Зливає навоз, спочатку він мочу виливав на огород. Актуальності проблемі додає те, що у Захарівському районі тільки-но завершився карантин через серйозний спалах африканської чуми свиней. На території Захарівки було виставлено 5 карантинних постів, де спільно чергували ветлікарі і поліція. Не працюють ринки, заборонено продавати свинину, а мешканців, що утримували свиней у підсобних господарствах, змусили тварин утилізувати в радіусі 3 кілометрів. За санітарними правилами у небезпечній зоні заборонено утримувати свиней ще 6 місяців. Між тим, у місцевому підрозділі Держспоживслужби порушень з боку власника свинарника не вбачають. Якщо раніше сенаторів займався розведенням свиней, от 80 и в прошлом году до 20 голов спад поголовья произошел, значит, где содержалось 2 свиноматки и поросята, сосунки и отъемыши, то на осень прошлого года в подборье Сенаторова Ивана Ивановича свинопоголовье отсутствует. В службе ветеринарной медицины просто-напросто нет на облику поголовья, свинопоголовья в данном подверье. И, значит, от Сенаторова есть расписка, что станом на 24 февраля свиней в подверье Сенаторова не имеется в наличии. Правозахисник Іван Курой каже, у селищі міського типу, яким є Захарівка, за санітарними нормами не слідкують, а це прямі обов'язки селищної ради. Це те, що органи, які повинні були всього-навсього дотримувати цих норм закону, за які я сказав, і треба було всього-навсього дотримуватись. А от місцеві органи, вони зважали, ось цей поганий хлопець, цей хороший хлопець,
І виходячи з цього, вони те, що повинні були робити, не робили. Тому що та ж сама санепідемстанція взагалі зразу відмовлялася будь-які заходи здійснювати стосовно порушника Сінаторова. І надали відповідь у 2014 році, що вони не можуть нічого стосовно його дій вчинити, оскільки законом заборонено проведення перевірок. Ну, але це, звичайно, не зовсім так, тому що це не є перевірка. Це санепідемстанція встановлює, що є порушення санітарного законодавства і застосовує відповідно штраф або інші стягнення. І до цього часу будь-якої допомоги від санепідемстанції не було отримано з цього питання. Вони один раз оштрафували Сінаторова, але не за те, що він порушив оці санітарні норми, за які, я сказав, і утримання свиней, і відстані. Вони оштрафували його за те, що він гній вивозив в кінці вулиці неналежні земельні ділянці. А то, що він тут тримав біля будинку Бондаренка, вони в цьому нічого не вбачали. Між тим, місцева влада на порушення дивиться крізь пальці. Посилаються на те, що в державі важка ситуація і кожному треба виживати. Це більше, мабуть, сусідська сварка. Бондаренко неодноразово звертався до нас із такими заявами і раніше, до чуми. Вони там не можуть помиритися, і йому заважало, що там він утримує це господарство, це все. Виходило неодноразово, комісія виходила, провіряли, там не нарушається, не санітарні норми, нічого не нарушалося. Зараз ця африканська чума, в нас карантин був на території селища, і ми проходили, наші працівники селищної ради проходили, подвірний обхід робили, всіх попереджували, там, в кого є свині, щоб вони зареєструвати їх, якщо вони є, якщо немає. Заходили ми до Івана Івановича, все, його попередили, і він дав розписку, що у нього ніякої живності на даний час немає. Безпідставно зі сторони Бондаренка було сказано, що він бачив там якісь свині в нього. Виходили комісія, ми брали і санітарних лікарів, виходили, і санстанція, виходили на місце і провіряли. Нічого там не порушується, ніякі санітарні норми не порушуються. Тим часом пан Віктор підозрює, нечистоти, які сусіда скидав у город, просочуються у ґрунтові води. Тим більше взяв, викопав яму і в ґрунтові води скати кинув, в ґрунтові води вся моча туди скаплювалася, і вона по сьогоднішній день просачується. Ну, зі слів цих, які перевіряючих, вони пішли, подивилися, сказали, він замурував. Тут у людей є керниця. На скважину не діє, тому що скважина, вона там підскальна, ті води. А оці ґрунтові води на 3 метрів, оце люди п'ють. У сільраді відповідають, на воду ніхто не скаржився, щоправда, і проб води ніхто не брав. Віктор Бондаренко підозрює наглядові органи і служби санконтролю Захарівки у змові. А його, мовляв, вважають диваком, який наважився самотужки боротися з системою. Всі ми селяни, всі ми хочемо жити, всі ми боліємо, всі ми учимо дітей. За счет чого-то треба производити ці, так сказать, мероприятия все на свете. Поэтому в каждой сельской местности кто-то занимается разведением крупнорогатого скота, кто-то кроликов, кто-то птицы, кто-то нутриями, кто-то цесарками, кто-то страусами, ну вот, кто-то свиньями. И за счет этого мы живем, платим коммунальные послуги и продолжаем жить. Між тим, вже після того, як ми поїхали з Захарівки, пан Віктор знову звернув увагу на присутність тварин у сусіда. Вийшов я вечором, половини 10-го вечора, почув свиней повний свинарник. Я це офіційно заявляю, і сьогодні поїду в ветеринарну службу і СБУ, тому що всі місцеві влади, вони корумповані. Якщо адміністрація не хоче правоохоронні органи, адміністрація, ветеринарна служба, значить, треба виганяти. Там багато пенсіонерів, пусть освобождають міста, і молодь йде і працює, тому що вони активні, а от це кумобратство і сватовство треба вбирати. Наша державна влада геть не працює. Це ж держустанови, вони мають піклуватися про своїх громадян, але вони нічого не роблять. Я так розумію, що це якась місцева мафія, яка друг друга криє, що міліція покриває суд, прокуратуру і таке інше, і райадміністрацію. Вони там всі друг друга знають. У селищі міського типу, яким є Захарівка, можна утримувати обмежену кількість тварин. Хоча в Держспоживслужбі про це не кажуть. Більше 100 голів, мається в виду, це вже, так сказати, производство. Більше 100 голів. До 100 голів. Ну, взагалі, норм
регламенту не предусмотрено. Там основна частина – це свині, сморід, мухи. Це порушення санітарного законодавства, оскільки існують правила нормативно затверджені ще в період існування Української РСР, тобто десь років 30, не менше. Тому і там приписано, що в домашніх господарствах можна утримувати не більше 9 голів свиней. В даному випадку, виходячи з документальних свідчень, це довідка ветеринарної лікарні, яка проводила щеплення цих свиней, там озвучувалась цифра 38 свиней. Фрунзівська селищна рада, коли проводила огляд комісійний його домогосподарства Сенаторова, теж встановлювала таку саму кількість свиней – 38. Не 9, а 38. Ну, хто бував біля місця розташування свиней, де їх вирощують, ну, може уявити, що це. А в даному випадку забудова на вулиці Молодіжній дуже тісна, там приблизно з боку вулиці метрів 20 на кожну садибу, тобто відстань дуже близька. І якщо тільки дійсно вітер йде в певну сторону, то всі запахи, всі мухи теж йдуть в сторону будинку, де проживає Бондаренко. Пан Віктор побоюється, після зняття карантину його життя на свіжому повітрі знову наповниться смородом від свиней. Холера пройде, він заново буде розводити свиней. І заново буде приїжджати санітарна служба, ветеринарна служба, посилковий совет, представник. І будуть говорити, тут же ж не воняє, бач, він зберігає знову ці екологічні норми і санітарні. Нікому не воняє, тільки вам. Я добиваюся для того, щоб оця вже свинарник його був би убраний, і щоб, тому що санітарні норми екологічні і архітектурні нарушені. Він говорив, буде свинохранилище, там рішається вопрос, зараз Верховний суд буде рішати. Тому що, якщо людина живе тут, і ближайші люди, значить, треба знести свинарник і построїти так, як воно положено, по архітектурі. Ця справа до цього часу фактично ще в судовому порядку не завершена. Ставиться питання, а для чого тут взагалі норми? Якщо можна будувати не за метр від межі, а за 10 сантиметрів, і це не порушує прав, якщо відстань від господарських будівель у вигляді там корівника і свинарника повинно бути, наприклад, там 15 метрів до вікон сусіднього будинку, а тут 10 і це не порушує, то тоді взагалі давайте скасуємо норми і всі будуть будувати де хочуть, як захочуть. Це ж не буде правильно. Тож свині невинні. Чимало питань в цій історії ще без відповідей. Чи буде знесено свинарник і в які терміни, якщо він зведений з порушенням норм? Хто відповідальний за дотримання санітарних і екологічних стандартів у Захарівці? І якщо розведення свиней ведеться в промисловому масштабі, тоді чому не сплачуються податки? Але якщо в декого громадянська позиція виглядає як «давайте не будемо сваритися, бо ми тут всі свої», то про права людини говорити годі. А між іншим, право на чисте повітря кожній людині гарантує закон. На Одещині захопили селищну раду прямо після пленарного засідання. На очах у поліції. Крижанівський екшен далі в ефірі. Сесія Крижанівської сільської ради вже традиційно носить характер масових заворушень. На початку зібрання громади лунає слово «бомба». Насправді ж громадськість дарує селищній раді камери відеоспостереження для занедбаного дитячого майданчика поблизу Крижанівки, на якому під час прибирання активісти знайшли шприци та померлих тварин. Та депутати настільки не довіряють своїм виборцям, що спершу подарунок викидають, побоюючись бомби. А ще до Крижанівки завітали жителі села Єреміївка з Роздільнянського району, де раніше працювала Наталя Крупиця, нинішня голова Крижанівської селищної ради, скаржиться на порушення. Ми приїхали в Крижанівку, тому що вважаємо, що юридично виновником і захватчиком цих землі є Крупиця Наталія Григорівна. Землями вони не користуються, не пользуються. От. І вони чекають, коли знімуть мораторій на землю і продати їх. Селяни з Єреміївки кажуть, хочуть попередити жителів Крижанівки в можливих незаконних схемах привласнення земельних паїв. Нас ограбила ваша председатель сільсовета. Ось, пожалуйста, у вас є свій орган місцевого самоуправління. Шахрайка! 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 Верніть нам наші, пожалуйста, паї. І ми більше нічого не хочемо. Наталя Крупиця вважає звинувачення жителів села Єреміївка безпідставними. Обурюється, що вони приїхали на сесію. Ми теж
пытались работникам винзавода, не колхоза, тоже выделить какую-то землю. И поэтому они приводят сегодня списки, в экипировку приводят. Но на определенном этапе это остановилось, потому что государственная земля не распаевывается. До селищної ради завітали і підприємці, незадоволені діяльністю місцевої очільниці громади. Відстежуємо, чим живе Крижановка, допомагаємо жителям, ну і відстоюємо свої інтереси. Пытаються зараз відібрати землю, на яку у нас є госакт, яка знаходиться в частній собственності. Вот. Нову году застройщикам, я так думаю, що не зовсім не безплатно, пытаються через ринок проложити дорогу. Підприємці стверджують, побоюються втратити землю, на якій працюють. З приходом нынешней власти. У меня с 2010 года, после того, как они провели инвентаризацию земель, сначала хотели в наглую меня отобрать эту землю вместе с прокуратурой, там бывшая партия регионов, но когда произошел 2014 год, Майдан, они немножко побоялись, потому что поднялся народ, мы пришли на сессию, и они отступились. Сейчас они продолжают дальше. Крупицы и свита в черговый раз відмивають гроші. Шестеро неповнолітніх дітей теж присутні у велелюдній сесійній залі. Багатодітна мати Діна Акберова вимагає житло та звинувачує можновладців у несвоєчасній видачі довідок для отримання соціальної допомоги. Будучи ще з мужем, коли була повноцінна сім'я, вони продали в Одесі дві квартири і купили в Крижановці дім. Там хороший участок, там нормальний дім, там потрібні хазяїва, потрібні руки. Акберова ходит, показывает, что у нее облущился потолок, что у нее это самое. Вместо того, чтобы взять и что-то сделать вот таким орлам, которые кричат здесь, помочь ей, то это никто не делает. Наталя Крупиця запевняє, сільська рада завжди допомагає соціально незахищеним категоріям громадян. Эта сім'я у нас на контролі постоянно, ми їй без кінця допомагаємо. Селищна рада пропонувала багатодітній родині житло, але... Вона відмовилась. Наталя Крупиця знайшла забудовника, який погоджувався виділити житло багатодітній родині. Да, дійсно, це була моя добра воля допомогти цій жінці, коли вона втратила мужа. Я дійсно просила застройщика. Але у фірми-забудовника пояснюють, виник конфлікт між власниками і через фінансові труднощі компанія не в змозі виділити житло багатодітній матусі. Знайдіть сьогодні застройщика, який буде дарити квартири стоїмостю 3-4 мільйони. Очільниця ради запевняє, що про сім'ю Діни Акберової чиновники не забули. У черзі на соціальне житло вона стоїть за номером 3. Щоправда, коли, де і ким воно буде зведене, ще невідомо. Спеціально по генеральному плану оставили землю під соціальне житло. Ми будемо шукати застройщика на цю землю. І от коли ми построїмо щось, тоді ми їй дадимо квартиру. Наталя Крупиця, незважаючи ні на звинувачення єреміївців, ні на присутність неповнолітніх дітей у тісній сесійній залі, проводить засідання 20-ї сесії Крижанівської селищної ради 7-го скликання. Каже, звикла. З осені 2016 року ми так працюємо. Сьогодні, я вважаю, дуже добре пройшла сесія, тому що мені об'являли перерив. Це робилося спеціально, щоб не дати працювати сільському совету. Подібним чином із сварками та криками сесії Крижанівської ради проводяться останні півроку. Люди невдоволені тим, як витрачаються кошти місцевого бюджету. На наступний ранок після напруженої сесії крижанівці не можуть потрапити на прийом до працівників селищної ради. Я попросився на прийом Крупиці, яка сиділа тут в сусідньому приміщенні. Вона сказала, що сьогодні прийому не буде, тому що терористи захватили сільський совет. А самі працівники селищної ради не на робочих місцях, бо... Сільська рада захоплена. Вранці, прибувши на роботу, невідомі особи знаходилися, як з'ясувалося пізніше, всю ніч в приміщенні сільської ради, у військовій формі, керував Пановський Тодор Євгенович. До приміщення потрапити не вдалося, вона була зачинена. Хто там знаходився, що робили, нічого не відомо. Наразі триває питання щодо можливості продовжити роботу. Дуже страшно заходити до захопленого приміщення. Працівники поліції палять на порозі будівлі, мабуть, теж бояться заходити. Але заради сенсаційних коментарів від терористів ми сміливо прямуємо у відчинені двері захопленої сільради. Ідемо далі. Нам назустріч вибігають діти. То це і є заручники? Але чому такі веселі? Точно, це вони захопили селищну раду. Я не терористка, я хочу, щоб у нас був свій дім. Смілива продавчиня місцевого магазину теж захотіла подивитися на терористів та побачила там своїх маленьких покупців, які постійно у неї беруть.
конфетки, там, печеньки, молоко, хлебушек. Ну, семья достаточно приличная, ну, нічого за ними там такого не наблюдалось. Дітки вежливі, воспитані. Виявилося, що після закінчення сесії селищної ради Діна Акберова із своїми дітками не залишила сесійної зали, а вирішила жити просто тут. Всі кабінети працюють, ми не блокуємо роботу. Для того, щоб знаходитися тут, скажімо так, на сьогоднішній момент все є. Поки построюється соціальне жилье, мої діти просто виростуть. Отож, що маємо в результаті? Багатодітна родина Акберових від безвиході пішла на крайні заходи і поселилася в сільській раді, щоб привернути увагу до своїх проблем. Чиновники Крижанівки вважають такі дії незаконними, тому відмовляються працювати. Через це десятки мешканців села Крижанівка і Лісків, прийшовши до сільради, не змогли вирішити свої проблеми через зачинені кабінети. А діду не тут все? Наталья Григорьевна, скажите, почему не работает сельский совет? Я пришел на прием, хочу вот... Я депутат районного совета, я имею право на внеочередной прием. Я пришел на прием. Вы не знаете закона про местное самоуправление, про статус депутата местного совета? Я увидел там маленьких детей. Захвачен? Прекрасно, пойдем посмотрим, кем он захвачен. Говорят, сельский совет захвачен. Вот мы видели Здравствуйте, скажите, вот мне сказали, что сельский совет захвачен. Это вами, детишки? Із цікавим гостем на тему сторіччя Української революції поспілкується Юлія Цух. А я з вами прощаюся. Колего, новий день твій. Програма «Новий день» продовжує свою роботу в ефірі, і я хочу представити наших наступних співрозмовників – Павло Гайнижник, завідувач історичних студій НДІ Українознавства МОН України, Алла Кіридон, директор державної установи «Енциклопедичне видавництво», доктор історичних наук, та Дмитро Бондаренко, старший науковий співробітник Одеського краєзнавчого музею. Мої вітання. Вітаємо. Так, 29 квітня вважається Днем Української держави, і хочеться одразу розпочати з історії питання, що відбувалося у цей день у далекому 18-му році. Прошу, Павло. У 1918 році, 29 квітня, відбувся державний переворот військовий, внаслідок якого було повалено владу Центральної Ради, і, тобто зникла Українська Народна Республіка. Натомість було встановлено українську державу на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Вона була створена у вигляді диктатури, яка диктатура була тимчасова, але не монархія, і кардинально змінився розвиток української державності. Тобто від соціалістичного укладу розвитку держави Україна перейшла на рейки ліберального капіталізму з обмеженою демократією у якості тимчасового сателіта центральних держав, тобто Німеччини та Австро-Угорщини. Який вплив ця подія мала, може, і має зараз на подальший розвиток нашої держави? Ця подія має великий вплив і велике значення з приводу того, який досвід вона дає нам у нашому державотворенні. Тобто дуже важливо розуміти, що соціальні експерименти над народом рано чи пізно мають закінчитися. І це показав досвід Центральної Ради. Також це показало те, що не можна давати державні посади партійним приналежностям. І викидати з державотворчої роботи певні прошарки населення. Відтак, великі власники, середні землевласники, військові, ті, які були присутні при старому режимі дореволюційної, які викинуті були за межі державотворчої праці, об'єдналися за нейтральної допомоги центральних держав і створили державний переворот. І держава почала розвиватися з правом гарантії приватної власності і розвитком середнього бізнесу. Я дозвольте додам, прошу. Так, з приводу, ця держава проіснувала короткий термін, але за ці 7,5 місяців гетьман Скоропадський зумів досягти величезних успіхів, передусім у культуротворенні, духовному творенні нації, в економічному базуванні і в розвитку
розвитку економічного життя і багато інших моментів. Mm-hmm. І це, мабуть, вагомий результат, вагомий наслідок того, що за 7,5 місяців змогла мобілізуватися держава, яка перебувала, нагадую, в стані Першої світової війни. Я коротко так характеризую. Так, було відкрито два університети нових, так, українських. Так. Була відкрита Академія наук, Національна капела, так, Національна театр, бібліотека національна, яку ми зараз знаємо, вони до сих пір всі існують. 75 нових українських шкіл, курси українознавства було введено в державну службу обов'язково. Російськомовні школи було додано туди також українську мову. Дисертації кандидатські і докторські виявлялося, що треба буде захищати українською мовою. Також було устроєно парцеляцію землі, тобто поділ, який мав відбутися навесні 19-го року. Для цього був спеціальний банк, який давав дешеві кредити селянам. Був сплеск розвитку приватної власності і промисловості. Нас визнало 24 світових держави, де юре і де-факто. І також почалася велика робота по подоланню безробіття, про прогресу промисловості. Ми заключили міжнародні економічні і фінансові угоди з Австро-Угорщиною і Німеччиною. І зрештою у нас стала стабільна валюта, яка навіть була дорожча, ніж німецька марка. І, так, Дмитро, прошу. Додати. Справа в тому, що в Одесі, наприклад, в той самий час було відкрито два вищих навчальних заклади. Це Одеський політехнічний інститут тоді, і Одеський сільськогосподарчий інститут. Сільськогосподарський, Крім того, Одеса стала, як і зараз, Одеса іменно в той час стала головною військово-морською базою української держави. Угу. Тобто тут був штаб військово-морських сил України, тоді це називалось Державний флот Української держави. Також став виник Державний торговельний флот Української держави. Теж в Одесі була головна штаб-квартира. От. І дуже важливо, що саме відновлення приватної власності, яке зараз, до речі, до сих пір в Україні не доведено до кінця. Тобто у нас немає, зараз немає приватної власності на землю, наприклад. Хоча фермери очікують цього закону, але ж досі діє мораторій. Ну, крім того, Одеса стала одним з дипломатичних центрів. Тут була низка консульських установ, які тут консули, майже всіх держав, які з нами мали угоди і дипломатичні зносини, де-факто і де-юре, всі консульства теж тут розташовувалися. Тут дозвольте ще, мабуть, так, зробити прошу. Зауваження, таке, власне, це ремарка, не зауваження. Ми говоримо про позитив цієї держави, але будь-який структурний режим не можна ідеалізувати. Так, має і негативні сторони, певно. Зокрема, одна з негативних сторін – це залежність від центральних держав, від німецьких і австро-угорських окупаційних військ. Але треба зауважити, що ці війська окупаційні сюди привела Центральна Рада. Але негативний вплив був в тому, що ця окупаційна влада і германське командування не давали можливості розбудувати повністю армію. Хоча були створені плани для 8 армійських корпусів, однак це заперечувалось. І коли гетьман відвідав Німеччині імператора кайзера Вільгельма II, тоді було дано добро, але вже було пізно, поза як українські соціалісти з російськими більшовиками заключили згоду. І в Німеччині відбулася революція, і було піднято збройний заколот директорії, який називають повстанням директорії, і гетьманат було повалено 19 грудня. І, до речі, українська держава, незважаючи на всі успіхи, теж потерпала від російського тероризму. Тоді, наприклад, в Одесі і в Києві відбувалися ці взриви на артилерійських складах, тобто гинули люди, тобто теракти відбувалися, були замахи на гетьмана, були 28 замахів на гетьмана Скоропадського було ліквідовано, було заарештовано низку підпільних більшовицьких і есерівських організацій, також було ліквідовано замах на гетьмана в Німеччині, який робили російські більшовики, коли він їздив до кайзера. І крім того, також було розкрито цілу мережу, яка спонсувала підпільну терористичну армію більшовиків, яка тут вже була зорганізована, яка потім давала зброю на повстання і на всіляких бандів, мародерів і ватаги. І крім того, ще важливо також відмітити, що українські спецслужби боролися проти цього, і
Вони зробили в Одесі, зокрема в консульстві більшовицькому, обшук, де знайшли папері про нелегальну передачу грошей повстанцям і зброї, а також про їхні зв'язки з німецьким командуванням. Те саме було зроблено в Києві, і були проведені масові арешти більшовиків і російських агентів, однак німецька окупаційна влада змусила їх випустити. Так, і незважаючи на те, що Україна знаходилася в такому важкому становищі, військово-політичному становищі, гетьман в бюджеті української держави було витрачено вдвічі більше на освіту і науку, ніж на оборону. Вдвічі більше. Угу. Так, теж цікавий факт. Ну, у контексті даної розмови хотілося б торкнутися також питання декомунізації. Мабуть, ви знаєте, декілька днів тому в Одесі міська рада прийняла рішення, згідно з яким повернули в Одесу комуністичні назви, було скасовано назви на честь бійців АТО. Не повернули. Рішення не завізовано. Ну, можуть повернути, Зробили спробу повернути. Так, зробили спробу, але вже це викликало великий резонанс. Ваша думка з цього приводу? А ми, до речі, сьогодні якраз були на круглому столі, присвяченому декомунізації. Тобто, в тому числі в цих питаннях торкалися. От Павло, я думаю, більш докладніше. Так, я зупинюсь трошки і потім передам іншим колегам. Так. Справа в тім, що це рішення незаконне. Ті, хто проголосував за це рішення поіменно, вони порушили закон про декомунізацію, який передбачає в тому числі і кримінальне переслідування. Сьогодні, наскільки нам відомо, в вашу міську раду, в Одеську міську раду, був направлений лист СБУ, яке вже цим займається, а також іншими правоохоронними органами. І якщо Труханов підпише, завізує цей наказ, він також буде підпадати під кримінальне переслідування, і тому що це порушення законів України. Зміняться закони. Міняйте, був час, більше півроку, навіть більше відведеного часу на обговорення і зміну назв, потім перебирає на себе повноваження Верховна Рада. Якщо місцева влада цим не скористалася, не обговорилася з громадою, а порушила законодавство, Верховна Рада безпосередньо на себе взяла ці зобов'язання. І ніхто не має права їх порушити поза законом. Тобто це порушення законодавства України. Так, ваша думка зрозуміла, власне, прошу. Власне, ми маємо приклад рекомунізації, і, мабуть, цей приклад є свідченням також тих, я не хочу сказати негараздів, але не зовсім чітких дій у механізмі. Механізм запущено декомунізації, але немає чіткої стратегії і тактики на вибудування цих процесів. Це перше. Друге, процеси декомунізації варто розглядати в контексті деколонізації. Деколонізація – значно ширший процес. Якщо зважити на те, що багато років процес комунізації наклався на процес русифікації, який тривав понад 250 років, а з 1917 року ці два процеси синхронно були радянізація. Так, плюс радянізація, то, звісно, дуже складно мати ментальні установки, ціннісний вимір суспільства, однотипний, одноваріантний, і він і не може бути одновимірний. Він багатоаспектний. І при проведенні декомунізації варто дуже виважено ставитися до ось цього виміру, до цієї багатовимірності думок і багатовимірності ідентичності, які є в Україні. Процес надто складний. І ще одна теза, яку би мені хотілося зараз озвучити, це та, що окрім фізичного, окрім інструментального втілення законів декомунізації, що зводиться до станом на сьогодні до топоніміки в основному, це зміна назв міст і так далі, і знесення пам'ятників, є інша складова, це ціннісний вимір, це ментальний вимір, свідомісний вимір, можна по-різному називати, тобто вичавити раба із себе. На вашу думку, як довго може цей процес тривати? Сьогодні ми якраз порушували так само це питання. На думку Станіслава Кульчицького, цей процес може завершитися не раніше 2023-2028 року. Але моя думка, це два покоління, як Мойсей, 40 років. Так. Крім того, тут важливо в цьому контексті зробити важливе таке зауваження з приводу того, дій уряду не тільки безпосередньо у безпосередньому зміні назв, а в контексті того, які гроші виділяються на освіту, на науку, на ті наклади, щоб населення знало, що йому пропонують, щоб змінилася свідомість або усвідомлення
інших авторитетів і трансформації ідентичності. І тому виникає дуже питання велике, до, зокрема, до уряду України з приводу економічних реформ, боротьби з корупцією. Так. І в цьому контексті з реформами освіти, коли скорочуються години на українознавство, скорочуються години на історію України, на українську літературу, а в передбаченому проєкті реформ і взагалі буде ліквідовано окремі предмети, як історія України, історія і українська література. Тобто, таким чином, в стані війни, коли країна перебуває, в стані війни за душі і розуми людей і надто дітей, де свідомо рушиться українська ідентичність, ми вимагаємо технічної дерусифікації і дерадянізації, що, в принципі, неможливо зробити без моральної і свідомчої. Я теж хочу наголосити на моральний аспект декомунізації. Справа в тому, що з моєї точки зору, я вже неодноразово про це говорив, що декомунізація напряму пов'язана з боротьбою з корупцією. Тобто, ще в 1941 році перша декомунізація проводила румунська окупаційна влада в Одесі. І тоді саме румуни звернули увагу, що серед населення Одеси, так би мовити, комуніст або большевик – це був синонімом корупціонера і вора. Тобто ми звільняємося від комунізму, ми автоматично, і дивіться, хто чинив супротив декомунізації, саме колишні комуністи, тобто опозиційний блок і партії, пов'язані з колишнім керівництвом, так сказати, Януковича і таке інше, таке інше. Справа, що іменно під час Януковича у нас була, так би мовити, спроба рекомунізації, тобто після Ющенка, якщо ви пам'ятаєте. І ще один аспект. Українська держава постійно потребує, так би мовити, більш потужної агітації, тобто пропаганди своїх реформ серед населення. Це навіть історичний урок з гетьманом. Тобто гетьман проводив реформи, але не було ідеологічної підтримки цих реформ. Тобто населення... Але тут дуже важливо, Дмитре, щоб не тільки пропаганда була, щоб населення відчувало на собі ці реформи, а не тільки на телевізорі. Так. А з приводу ностальгії по комуністах деяких населення, я хочу сказати, що в Одесі більшовицьке ЧК було одних найжорстокіших у всьому Радянському Союзі. Так. Тут фактично були садистські методи розправи з інакомислячими. І в Харкові це харківське, одеське і київське ЧК. Але одеське ЧК, тут було просто жахи знущань над людьми. І не тільки над політичними супротивниками, а над цими невгодними. Так. Тобто і це треба доносити до людей, для тих, хто ностальгує за більшовизмом. Ну так, румуни, так, я вас зрозуміла. Перш за все, що вони зробили, це вони відкрили підвали НКВД, ЧК, і показали, дивіться, люди, от ваші родичі там, якщо знайдете живого якогось, дивіться, а якщо ні, забирайте останки. Це краще, ніж якась пропаганда. Ви бачите самі своїми очами, що вони творили. Так, ну будемо вже підсумовувати нашу розмову. Дуже коротко, кожен з учасників, прошу, ваша думка з такого приводу. Який досвід з історії сьогодні треба і можна брати під час творення ось української держави? Найперший досвід, який ми повинні усвідомити і врахувати для себе, це те, що ніхто нам не побудує державу, окрім нас самих. І про те, що ніхто нам не зробить наше життя, якщо ми не будемо вимагати від влади, якщо ми не будемо показувати владі кожного дня, що вони від нас залежні, і що у разі випадку, згідно з Конституцією України, народ є носієм влади, і ми маємо право, якщо всі інші методи легальної боротьби вичерпані, право на повстання. І це має стримувати владу від корупції і антилюдських дій, хоча б з інстинкту самозбереження. Так, дякую, прошу, пані Алло. У мене теж теза перша – це єдність, згуртованість і заради того, щоб Україна понад усе. Це перша теза. І друга теза – розвивати не якийсь один напрямок, а намагатися збалансовано тримати руку на пульсі всіх напрямків. І в першу чергу, давайте згадаємо історію, не можна гребувати гуманітарною сферою, бо ми не виживемо інакше. Так, дякую. Я теж згоден з
пані Аллою. Гуманітарна сфера понад усе, ну, наприклад, тобто держава повинна більш активніше, більш потужно фінансувати сферу науки, освіти і, так би мовити, своєї власної пропаганди. Тобто пояснювати, постійно пояснювати народу, чого чекати, що буде далі, і яких результатів ми доб'ємося в найближчі часи. Так, хочу подякувати гостям нашої студії за цю цікаву розмову. Дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали. Дякую вам. Так. Дякуємо. Слава Україні. Героям слава. Що ж, на цьому наша програма завершує свою роботу в ефірі. Всім дякую за увагу, до побачення і хай щастить. На все добре.